Запобіжний захід екс-нардепу та забудовнику Максиму Микитасю обиратимуть о 16-й годині. Шевченківський суд переніс засідання із 14-ї, бо на слухання не прийшов сам підозрюваний. Закидають йому, нагадаю, викрадення людини та вимагання. Деталі знає кореспондентка 5-го Олена Рибінська. Вона з нами наживо. Олено, чи вдалося тобі поспілкуватися зі сторонами процесу? Женю, вдалося поспілкуватися лише ні з прокурором, адже на засідання з'явилися двоє прокурорів, тобто сторона обвинувачення, і все. Максим Микитась, його адвокати, захисники не з'явилися, хоча, за словами прокурорів, вони були повідомлені вчасно і оголосили йому про підозру, згідно із законом. Тож, звернулися до судді, аби оголосити перерву до 16:00, і аби до того часу застосувати привід Микитася до зали суду. Пряма мова далі. Питання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 16 години з урахуванням тієї обставини, що у суду наразі відсутні докази належності повідомлення підозрюваного про розрядку питання. Кримінується вимагання та викрадення. А кого саме? А скажіть, кого? Ви не хочете людей? Пізніше надам. Ну, власне, нині це вже є справа, де Максима Микитася підозрюють у причетності до викрадення юриста. Сталася ця подія, за інформацією Нацполіції і прокуратури, на початку грудня. У той час, коли Максима Микитася випустили з СІЗО під домашній арешт, уже у справі про розтрату 81 мільйона гривень у справі так званих квартир для Нацгвардії. І саме в той час, імовірно, стався цей злочин, якому підозрюють причетність самого Микитася. Тож нині Нацполіція і прокуратура буде клопотати брати його під арешт і наголошує, що це не пов'язано зі справою, де фігурує Микитась щодо квартир Нацгвардії. Ну, власне, ми тут залишаємося до 16-ї, будемо відслідковувати перебіг подій. Женю. Олено, дякую. Це була Олена Рибінська. Вона перебуває в Шевченківському суді столиці, де мають обирати запобіжний захід Максиму Микитасю.